Двоє мешканців Сум працювали кур'єрами в одному із інтернет-магазинів і займалися розповсюдженням наркотичних засобів і психотропних речовин. Правоохоронці зупинили їх під час розкладання так званих закладок. Згодом у ході обшуку у помешканні, де проживали чоловіки, та в автомобілі знайшли більше 200 пакунків загальною вагою кілограм. А саме канабіс, амфетамін та PUP, так звані солі, які відносяться до нових психотропних речовин. Одного з фігурантів затримано в порядку статті 208 КПК України. Вирішиться питання щодо обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 6 до 12 років.